Колективний перегляд. Працівники ЮТКЕ облаштували імпровізоване місце для перегляду засідання. Колектив не приховує хвилювання за подальшу роботу свого підприємства. Чому він не підняв ні год назад цей питання, а іменно перед самими виборами. Дуже неприємних багато слов ми услышали, це дуже обідно. І моє мнение, і мнение всіх нас, це те, що відміна двуставочного тарифу – це приговор. И не только для нас, для всего города. Если промониторить ситуацию в других городах, которая сложилась на тех предприятиях, тариф у которых одноставочный, то можно сделать вывод, что они находятся в глубочайшем кризисе. Мы же держимся на плаву благодаря двуставочному тарифу. Все затраты экономически обоснованы. Это факт. Нас проверяли уже 1 000 000 раз, и претензий к составлению и законности тарифов не было вообще. Это законно, 100%. А у нас такие предприятия, что тут должны быть люди специалистами. Вот. А чтобы были специалисты, надо хотя бы 3 года, чтобы он поработал и был квалифицированным специалистом. И это не сезонное наше предприятие, что мы должны на лето их сокращать. Они, если уйдут, найдут другую работу, вот, то они не вернутся. Ну, эмоции бьют краем, потому что это все неправильно. Ну, жители города должны платить как бы за отопление, ну, за ПТМ, для того, чтобы котельная могла существовать в летний период. Перестанем покупать даже мелочи, вентиля, запор, арматуру, какие-то ремонтные работы по изоляции. Ну, все касается финансирования. То есть не будет финансирования, предприятие просто, ну, ляжет. Заради цього перегляду працівники залишають роботу з планового ремонту. Зараз саме тривають підготовчі роботи до опалювального сезону. Займаємося насосами, підшипники, все. Потім ми плануємо далі, у нас труба 320-я, взагалі згнила возле КВГМ, ПТМ і вихід з котельні 500-ї. Вони згнили, будемо зараз латати. Роботи у нас не початий край. Ізоляція, повністю ізоляцію знімаємо, вона портиться стара, нову треба цепляти. А це все гроші. 3 роки тому, коли не було цього ПТМ, ми працювали то по 4 дні, то по 3 дні, а пенсіонерів більшість за свій счет. І ми єлі-єлі могли запускати котельню, тому що невозможно не отремонтувати, ні. Та навіть так само, як і завод. Якщо його не отремонтуєш, це ЧП. Вистачає роботи. А літом постійно, вона кожен рік тут працює. Тому що все зробляється, все треба. Підшипники міняти, як бригадир говорив. Арматура, що вже не тримає. Все виробляється. До рішення, яке було прийнято на засіданні, комунальники поставилися песимістично.